Дуже файно заспівали хлопці. Я не залишився байдужим. Після виступу прибігає Лугий Мерков. Тут приходить, бачу, клавішник Скай. Він каже, хто з вас Андрій Стрігода? Я так, я. Каже, ти мій брат. Наші бабусі рідні. Ось, і ми про це дізналися і познайомилися тільки тут. Дякуємо вам. Ми не знаємо, що як поводитися в такій ситуації. До нас підходять люди, просять автограф, а мінімум рік тому ми навіть собі уявити цього не могли. Ми були звичайними музикантами в ресторані. А тут, через деякий період, наша душа, яка розлилася по цілій Україні, завдяки їй люди оживають і люди дякують нам. До нас підійшли два класи – 8-й Б і 7-й А. І зразу можна там з вами сфотографіруватись. Учні 14-ї школи є, в першу чергу, вболівальниками колективу «Тріода». Дуже приємно було вас зустріти. Успіхи вам! Шановні громадяни, забудемо зараз про караоке на секундочку. Отже, X-Factor, є категорія гуртів. Я вважаю, що це дуже сильні конкурсанти. Зараз вони для вас проспівають. Саша, Андрій і Володя співають для вас пісню. Коли вони на сцені, це міцна трійка, всередині якої дуже міцні зв'язки. І їх неможливо розірвати. Мені було цікаво, як реагують хлопці на зовнішні подразники. Лув свої мамички. Да нічого вони не зможуть зробити. Тобто це як, допустим, Кличко. Він побіждає одну ліву. Він тупо б'є лівою, прямою і все. Іноді цього вистачає. Дякую. Я не знаю, як їх конкуренти можуть збороти. Вони дуже сильні бояться. Так, я думаю, що наступні пісні у нас непогані. Завдяки Ігору Васильовичу, він дарує бойовий дух насамперед. Спасибі, що прийшли, так. Ми тепер готові просто боротися до кінця. It's been said and done, every beautiful thought's been already sung, and I guess right now here's another one, so your melody will play on and on, who is the best so well? You are beautiful, like a dream come alive, so incredible, it's telephone. Girls and me, girl, you play to my mind like a symphony. There's no way to describe what you do to me. You just do to me what you do, and it feels like I'll be rescued. I'll be set free.
music to my heart is what you are. It's all that goes on and on and on. Oh, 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 oh. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. And I keep it to repeat, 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 repeat. Коллектив Триода на сцене шоу X-Factor. Як там колись Ігор Кондратюк казав, хлюпнули та з очі кохання на всю Україну. Та тут злива, я не знаю, не один та з очі, а цілих три від Андрія, Володі і Сашка. Дякую, хлопці. Я вже не раз казала, що цього року в нас, як ніколи, дружна дванадцятка. І, звичайно, зараз у вас менше. Але за кого, наприклад, ви вболіваєте зараз? Наприклад, зараз ми вболіваємо за кожного із них. Дякую. Дипломатично. Іро, до ворожки не ходи, аби здогадатись, що тобі сподобалось. Да. Ну, во-первых, добрый вечер всем. Добрый вечер, дорогие зрители. Дорогие телезрители, Оксана. Этих товарищей я уже в гримерке видела, еле забрала. Чуть не опоздали, кстати, они на прямой эфир. Парни. Шо? А нам в трех хорошо было, и тут ты заходишь. Я все испортила. Добрый вечер. Еще один человек, которому я обещала передать привет. Вот. Так вот. Я забыла все, что я хотела вам сказать, но вы молодцы. Я не ожидала, что у вас так... что у вас так гармонично все получится в танцевальном, не побоюсь этого слова, жанре. Вот. И, конечно, может быть, немножко было видно, что волнение, вот как бы не забыть, кто куда вправо, влево, куда ногу поставить, куда кто идет, и кто за кем меняется местами, это было немножко видно, но для меня вы все равно поете безупречно, у вас всегда на лицах улыбки, видно, что вы любите то, что вы делаете. И вообще я рада вас видеть и слышать в очередной раз. Оставайтесь до конца. Удачи вам, ребята. Дякую. Сергею. Вы знаете, вечер вроде открылся, а уже как будто и финал апофеоз. И все же добрый вечер, дорогие друзья. Добрый вечер. Все-таки это начало вечера, но начало как вот действительно красивый, действительно великолепный финал. И я несколько шокирован. Я вообще сегодня, вот, наверное, с 5 часов уже все в таком состоянии восторга и удивления, шока. Сначала я ошалел от внешнего вида Сереги. Я увидел его первым из членов жюри. Потом я был, ну, несколько шокирован туалетом Ирочки Дубцовой. Открытой спиной, длиннющим шлейфом. Я даже хотел выйти как паж с этим шлейфом. Хотел нести. В общем, у нас сегодня вечер сюрпризов. И ребята просто очаровали настолько, что я решил, что уже это не конкурс, а просто концерт. А номер уже закончился. А я бы еще хотел слушать их и слушать, потому что настолько было все великолепно и здорово, как всегда. И заметьте, они были сегодня другими, не такими, как прошлые эфиры. Они сегодня были более открытыми, более задорными. Сколько куража было в их пении. Это было потрясающе совершенно. Особенно мне было здорово, с каким, да, напором и юмором, и очарование мертвым вы пели вот это пи-пи-пи-пи-пи-пи. Это было сумасшедшее. Это я не ожидал. Репит. Я знаю, да, но слышалось пи-пи-пи-пи-пи. Но это здорово. Понимаете? Новый я говорю то, что я слышу и как я вижу. Потрясающе, друзья. Дякую. Серега. Конечно, многие, посмотрев этот номер, могут сказать, что певцы
из вас гораздо лучше получились, чем танцоры. То есть, действительно, это так. Певцы вы лучше, чем танцоры. Но это не конкурс танцоров. Это не фестиваль танца. Это первое, что я хотел бы заметить. Второе. От перемены мест слагаемых сумма не меняется. То есть, сумма голосов одинаково замечательно звучит и на украинском языке, и на английском. Я думаю, что и на русском. То есть, на любом языке. С чем я вас тоже поздравляю. Согласен с комментариями моих коллег в том смысле, что это действительно очень яркое открытие сегодняшнего вечера. Единственный минус ситуации заключается в том, что за вас проголосуют сегодня все, кроме вашего наставника. Несколько тысяч смс-ок Кондратюк отправил вчера за Ярмоленко и за Зазулю. Ну, вот так. Дякую. Ігоре, це було несподівано. І тепер всі знають, які пісні лунають у тебе в машині. Я не думала, що ти будеш таким відвертим. Я хочу вам сказати, що реально нам було несподівано, що так класно Тріода змогла переспівати Селену Гомес. Здавалося б. Класно. Ільдіва почує цей запис, до речі, візьмуть свій репертуар. Однозначно. Щодо танцювальних моментів, тут справа в тім, що в нашому журі, як правило, люди краще співають, ніж танцюють. Я маю на увазі всіх, крім сусідова. Але він від вашого співу пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Це було очаровательно. О. Хлопці, ви молодці, ви молодці. Я згоден з Дубцовою, нам треба йти до фіналу, тобто до суперфіналу. Отже, перший гол Оксану ми забили. Тріода, оплески Тріоді. Дякую вам. А ви пам'ятаєте, що любові ніколи не буває забагато? Ваших дзвінків і смс так само. Якщо ви хочете підтримати Андрія, Сашка і Володю, телефонуйте 0900 102 006 або надсилайте цифру 06 на номер 7766. Але майте терпіння, дочекайтеся, коли відкриються лінії для голосування. А це був колектив Тріода! Тріода!